У студії новин Василь Скрипка. Вітаю. Панахида, віче реквієм та хода пам'яті. Так у Франківську відзначатимуть День гідності. Сьогодні в меморіальному сквері проведуть панахиду за героями Небесної Сотні та захисниками України. Початок заходів об 11:50. Ми знаємо, що День гідності та свободи починався мирно, однак революція перейшла в таку фазу, де були чисельні жертви. І щоб черговий раз нагадати, ми запросимо івано-франківців 21 листопада на 13 годину до меморіального скверу. На біля могили Романа Гурика буде вислужена панахида за героями Небесної Сотні, за всіма героями, які віддали своє життя за Україну. Виставку присвячено волонтеру, капелану медичного батальйону госпітальєра Франківцю Сергієві Морозу відкриють сьогодні у музеї Небесної Сотні. Захід проведуть у межах відзначення річниці Революції Гідності. Початок о 15-й годині. Ми спільними намаганнями хотіли вже давно відкрити протягом півроку виставку його особистих речей. Але тільки на даний момент ми приурочили якраз до такого свята виставку його не тільки особистих речей, а можна сказати такого життєвого шляху його на війні. І не тільки на війні, а і ще під час Майдану, тому що його вклад в вільну Україну, це є гордість нашого міста Івано-Франківська, він почав, власне, з Майдану і продовжив на війні 5 років, і, відповідно, його життя обірвалося, тому що хвороба зробила свій вибір. На Рогатинщині понад 600 будинків залишилися без газу. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації. Вчора близько 21:40 у селах Добринів і Стратин припинено газопостачання через пошкодження газопроводу під час зорювання поля. На місці працює аварійна бригада. На Прикарпатті вантажівка на смерть збила пішохода. Аварія сталася вчора о 18:40 у селі Насташине Галицького району. Водій вантажівки, громадянин Молдови, наїхав на 50-річного місцевого жителя, який переходив дорогу у неналежному місці. Поліцейські вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Про це повідомляє сайт Національної поліції області. Завдання міської влади – це зберегти податки, які надходять від товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс». Саме воно орендує центральний ринок у Івано-Франківську. Так, вчора прокоментував міський голова Руслан Марцінків ситуацію, яка склалася навколо міського ринку. Сьогодні продуктовий ринок моїми зусиллями сплачує як і орендну плату, так і сплачує сьогодні податок на нерухомість, так і сплачує сьогодні інші податки, зокрема оренду майна ми отримуємо. Щоб ви розуміли, ринок сьогодні приносить понад 3 мільйони гривень до міського бюджету щороку. Тому ми хочемо зберегти і більше примножити, тому що окрім того потрібно рахувати, що на ринку працюють підприємці, які сплачують єдиний податок, і це величезна кількість коштів, які приходять до міського бюджету. Цей місяць часу, тобто є певні заборгованості, але тут для міста є запобіжники. У нас є орендар торговий сервіс, який зобов'язаний сплачувати ці податки. Якщо вони не сплачують вчасно, вони платили вчасно, попередні періоди, відповідно, є претензійна робота. Тобто це є перша претензія, друга претензія – звернення до суду, тому тут ми захищені законодавством. Ясно, що ми будемо діяти в правовому полі. Нагадаю, що через зміни у Держреєстрі 25 жовтня фірма «Торговий сервіс», яка орендує Івано-Франківський продуктовий ринок, отримала нового власника, засновника та директора, а також прописку в місті Дніпро. Тоді Ігор Халаменда повідомив, що це шахрайство, і його фірму захопили рейдери. Минулого тижня у Державний реєстр внесли зміни, за якими Ігор Халаменда знову власник торгового сервісу. 16 листопада він спробував повернутися на ринок. Чоловіки у темно-зеленій формі, які називалися охоронною фірмою, не впустили його. Це поки усі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Залишайтеся на Суспільному.